Автор книги, яку я хочу порадити, під час читання, за своїм зізнанням, пропускав розділи про війну. Думаю, це багатьом знайомо пропускати ці розділи або прогортати їх дуже швидко, а потім почати жити в розділі про війну. І в цьому розділі дуже багато всього. Ненависть, лють, біль, розчарування, радість, підтримка, любов. А в книзі, яку я хочу порадити, ви не знайдете опису боїв, але в ній є людина на війні. Солдат, медик, волонтер. Є бліндажі, миші, кошеня. Є трохи морозива і є дуже багато почуттів. Точка нуль Артема Чеха, українського письменника, військовослужбовця, це збірка есеїв, чи, краще сказати, щоденникових заміток на манжетах військової форми. Артем Чех за освітою соціолог, але жодного дня не працював за фахом. Натомість має досвід роботи актором, продавцем, промоутером, копірайтером, художником, солдатом ЗСУ. На передовій у 2015-2016 роках автор прожив 10 місяців у лавах ЗСУ. І саме цей період життя описаний у точці нуль. В усіх замальовках, в кожному есеї ми можемо бачити ось тих героїв, ті образи, з якими він стикнувся. Навколишній світ звужується до однієї позиції. Дорога, бліндаж, посадка, поле. Решта зайве. Переосмислення, обнулення. А з початком повномасштабної війни для мене настав період обнулення в читанні. І з цього стану я вийшла з точкою нуль. Читайте українські книжки, читайте талановитих авторів, читайте. І неодмінно переможемо.